21-річна Катерина ще змалку проявляла творчі здібності. Музикою вона захоплюється з дитинства. Зараз навчається у консерваторії. Втім, якщо основний час дівчина присвячує навчанню, то кожну вільну хвилину бере до рук аркуш паперу та олівець. Я ж все время рисую. Черновики вот в школах, там, вот, там на полях рисовала потихонечку. А вот, ну, наверное, слишком меня это увлекло, когда я начала рисовать карандашами. Когда все в цвете начало, и очень интересно. И это когда я пришла к Николаю Яковлевичу, и я увидела, как дети рисуют, как вот оттенки все смешивают тона, и что они делают это карандашами. Потому что краски, они сразу не подчинялись мне. Роботи художниці яскраві, неординарні і такі різноманітні. Важко сказати, якого стилю вона дотримується, але беззаперечно, тут видно руку автора. Одним із перших повірив у художній талант Катерини її вчитель Микола Бойко. Я не можу назвати себе вчителем, навіть, розумієте, щоб я вчив її. Вона пройшла вже таким сложившимся, сформованим чоловіком, яким легкий намек, що робити, я сказав, а вона вже розуміє і вже все сама робить. Саме Микола Якович став організатором виставки «Графічні метаморфози», на якій представлено близько сотні робіт юної художниці. Зала бібліотеки на презентації була заповнена вщент. Серед гостей заходу була присутня і мати Катерини. По моєму стиду відносилась несерйозно. Просто я не до кінця розуміла значення сюжетів, те, що вона рисує. Я думала, що рисування – це, знаєте, класичні там, натюрморти, пейзажі, таке все. А она рисовала такие какие-то необыкновенные вещи, которые, ну, они интересны, но просто я считала, что это, ну, как не формат. Раніше жінка вірила тільки у музичні здібності доньки. Зараз же, після презентації виставки, реакції і емоції гостей від побаченого, Валентина Геннадіївна повірила, що її донька зможе проявити себе не лише в музиці, а й в образотворчому мистецтві.